першої окремої аеромобільної бригади десанти складі угрупування військ Південь по охороні та обороні південних рубежів нашої держави на межі тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Чимало цього разу випробовувань випало на долю наших воїнів. Проте можна з гордістю стверджувати, що поставлені бойові завдання виконані з честю, мужністю та хоробрістю. Урочисті заходи, присвячені успішному виконанню бойових завдань 90-м окремим аеромобільним батальйоном 81-ї окремої аеромобільної бригади десантних штурмових військ України, оголошую відкритими.